Ремонтні роботи у центрі тривали протягом 3 місяців, розповідає голова обласної громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Зробили тренінгові та кризові кімнати. Тренінгова кімната передбачає роботу в групах, роботу з цільовими групами. Це насамперед родини учасників АТО, також внутрішньопереміщені особи. У кризовій кімнаті безкоштовно протягом кількох днів перебуватимуть особи, котрі опинились у важких життєвих обставинах. До прикладу, через насилля в сім'ї, розповідає голова правління Хмельницької організації «Гендерна рада» Тетяна Баєва. Каже, передбачили усе необхідне. Тут може знаходитися як мінімум жінка з двома дітьми. Будуть абсолютно створені всі умови. У нас вже і кухня, у нас і холодильник, і мікроволновка, і посуд. Тобто ми створимо всі умови для того, щоб людина себе комфортно почувала. Великий відсоток жінок не мають куди подітися, тобто вони фактично опиняються на вулиці разом з дітками, або вони бояться заявляти в поліцію, тому що вони знають, що їм нема куди піти. Надзвичайно важливо мати центр, куди дітки і батьки, чи це жінка, чи це чоловік, можуть звернутися у разі допомоги. У нас планується створення мобільної групи під назвою «Поліна», поки що це тільки планується, де буде сформована група, яка буде спеціально реагувати на виклики по насильству в сім'ї. У інформаційно-консультативному центрі працюватиме психолог, котрий допомагатиме учасникам бойових дій, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто опинився у важких життєвих обставинах. Володимир Шубковський, керівник центру допомоги учасникам АТО, каже, психологічна підтримка потрібна ветеранам та їхнім сім'ям. Ветерани фактично після 3-5 років тільки починають фактично в них проявлятися. От той весь такий, не негатив, а іменно вся та проблема, яка відбувалася з ним в період війни. Якщо ми говоримо про 16 тисяч учасників бойових дій в Хмельницькій області, то, звичайно, ми говоримо, що велика кількість їм потрібно кудись звернутися. Вони звертаються до нас в центри за одною допомогою, сюди будуть звертатися за іншою допомогою. Це чудово, коли є різні заклади, куди можна звернутися і осягнути більше ветеранів і більше ветеранам допомогти. На облаштування центру витратили 160 тисяч гривень. Їх, розповідає Леся Стебло, отримали, подавши відповідний проект до Українського жіночого фонду. До облаштування центру долучились волонтери, учасники бойових дій та працівники профільних управлінь. За ці кошти ми змогли придбати будівельне обладнання, будівельні матеріали, також наповнити цих 2 кімнати і санвузол спеціальним обладнанням, тобто це і меблі, це і технічне обладнання, всі ремонтні роботи. Інформаційно-консультативний центр розпочне роботу з 1 вересня цього року. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський. Новини